Обласний відкритий чемпіонат з гирьового спорту у Тернополі проводять більше 30 років поспіль. Учасники мірялися силами у трьох вікових категоріях – юніори, дорослі та в окремій категорії змагалися дівчата. Їх було п'ятеро. Усього 8 команд. Здобути перемогу було непросто, адже у змаганнях брали участь спортсмени з великим досвідом. Їдуть люди, щоб і десь повчитися, поконкурувати, тому що не всі мають можливість, наприклад, на чемпіонат України поїхали. Але коли ви на чемпіонат області, то виступають ті, які виступають на чемпіонат світу. І отут якась певна конкуренція, тобто є бажання поборотися. У свої 16 років Богдан Тольпа на чемпіонаті світу у Греції уже встиг здобути звання кандидата у майстри спорту. Хлопець наполегливо тренується 5-й рік, щоб досягти своєї мети – стати майстром спорту, заслуженим або міжнародного класу. Я от недавно приїхав з чемпіонату світу з Греції. Я поставив свої три особисті рекорди. Це поштовх, ривок і загальна сума. У мене був поштовх 45 підйомів, ривок 46 і сума 91. І виконав норматив кандидата майстра спорту. Кожного разу приїжджаєш на змагання, а там якісь нові люди. І ти такий вже думаєш, опа, а що він може зробити? І вже починаєш якийсь такий мандраж. Але потім воно вже вийшов на поміст, взяв гирі в руки і все, воно вже пішло і ти вже все робиш. 36-річний Роман Сіправський теж здобув чимало нагород. Брав участь у чемпіонатах світу. Гирьовим спортом займається 17 років. З часу, коли ще був студентом. У мене тоді були трошки нюанси зі здоров'ям. У мене були серце, аритмія, ще щось. Я підійшов до тренера, сказав, що в мене є проблеми по серці. І ми спочатку на турніках, на брусях, біг, ми вивели серце на нормальний стан. Оскільки я вже підійшов до нього, я залишився з ним, я почав займатися, і тоді так поступово чемпіон області, чемпіонат України, там якесь третє місце зачепився, друге, перше. Тоді прийшов відбір в 2014 році на чемпіонат світу. Від 2014 року було 4 чемпіонати світу, я був на трьох. Роман каже, гирьовий спорт для нього – це можливість тримати себе у відмінній фізичній формі та гартувати витривалість. На рівні з хлопцями і чоловіками змагаються й дівчата. Не дуже складно. Була в Тернополі з поштовху, зайняла перше місце. Так само в збаржі займала перші місця, другі. Продемонструйте нам свої вміння. Добре. Перемогу у чемпіонаті серед юніорів у різних вагових категоріях здобули Роман Тольпа з Бараш, Антон Дуль Тернопіль, Назар Климчук Бучач, Ризак Володимир Борщів, Олександр Піпас з Бараш, Роман Мних Самбір та Володимир Кулина Бучач. Серед дорослих у різних вагових категоріях перемогли Руслан Бойко Бучацький район, Антон Дуль Тернопіль, Роман Порохняк з Бараш, Володимир Рижак Борщівський район, В'ячеслав Рудніцький Борщівський район, Полміра Квіквініа Борщів та Михайло Домінюк Бучач. А найвправнішою спортсменкою чемпіонату серед жінок стала Ірина Порохняк зі Збаража. Ірина Терлюк, Василь Панчук, Вісті ТТБ.